Друзі, привіт! На зв'язку Ростислав Романів, і сьогодні дякую Олег Шаргородський, що замотивував все-таки зняти такий відосик. Що я хочу в ньому сказати? Я в ньому хочу сказати одну важливу штуку, оскільки багато людей, з якими я спілкуюся, які приходять до мене на проекти, які читають книги, які читають блог, вони шукають якусь таку штуку, яка називається «Чарівна кнопка, натисни, воно вийде». І немає значення, в якій справі, де саме. Чарівна кнопка – це ваша впертість. Це має бути ваш навик терпіти ту біль, яка формується. Як і в тренажерному залі, як і в загальному в житті, в кожній справі, як крок за кроком, крок за кроком. І треба зрозуміти один важливий пункт, що більшість людей не будуть досягати того, чого будете досягати ви, якщо збережете ту впертість. Одна важлива штука, що більшість людей не хочуть раз, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий, сьомий продовжувати пробувати, продовжувати знову братися за те, що їм не вдалося. Тому що вони кажуть, можливо, я не для того, можливо, мені щось треба інше. А потім ходять і, як то кажуть, жують соплі. Така штука, вона не працює і не буде працювати. Якщо ви хочете щось зробити, спробуйте, зробіть. І завжди, я вже кажу постійно, це на тренінгах від ідеї до результату і всіх тренінгах, які спонукають людей діяти. Будьте готові мати запасний план, тому що якщо ви зробили, наприклад, рекламну кампанію, а вона не була ефективна, і вас нічого не купили. Якщо у вас немає ефективного плану, складеного в той момент, коли ви почали тільки запускати рекламу першу, тоді у вас почнеться паніка, хаос, ви будете ходити і казати, о Боже, що робити? А коли у вас буде план, ви знаєте, є запасний вихід. І це таке буде страхування. Страхування, яке скине ту важливість цієї рекламної кампанії, яку ви запустили. Ви не будете сильно до неї паритись, ви будете віддаватись їй легко. І, відповідно, результат не дасть себе збрехати, як кажуть, так? Друзі, суть цього відео, викиньте просто з голови те, що є десь чарівна кнопка і хтось вас навчить. Немає значення, що ви читаєте, чи книги, чи дивитеся відеоролики, чи шукаєте купу мотивації. Мотивація всередині вас, а саме стратегічний крок за кроком. Десь не вдалося, десь вийшло. Десь вийшло, десь не вдалося. І такі штуки будуть постійно. Будьте до них готові, і тоді вам просто буде дуже легко. Дуже легко робити всі наступні проекти. Чому більшість інвесторів довіряють гроші тим людям, які вже якийсь проект реалізували і на ньому заробили гроші? Ну, відповідно, це зразу стає зразком. Людина зробила, значить, в неї є якийсь досвід, вона знає, як до цього йти, як направлятись. Тому наступними, кому будуть довіряти інвестори гроші, це будете ви. І для цього потрібно крок за кроком розвивати те, що ви розвиваєте. Цінуйте свій час, любіть себе, радійте і насолоджуйте життю. Па-па, з вами був Ростислав Романів.